Красногранщині сніг та мороз. Справжня передноворічна погода. Головна ялинка району вже готова до урочистого відкриття, а Діди Морози – до святкового параду. Прикрашати ялинку на центральній площі Краснограду почали ще зранку. А до шкіл та дитячих садочків району вирушили з подарунками помічники Святого Миколая. Адже це був особливий день, коли кожна дитина чекає на гостинці подарунки та здійснення бажань. Наповнений добром та казкою – День Святого Миколая. Сьогодні до нас завітав помічник Святого Миколая, голова Красноградської районної державної адміністрації Євген Андрійович Третьяков. Это большая честь для меня, что так называют. Самое главное, что вам хочется пожелать. Вот у вас дружный детский коллектив. Я желаю вам всего самого доброго. Желаю, чтобы сказка, в которую вы верите, она обязательно была у вас наяву. Чтобы вы были здоровенькие, чтобы все ваши мечты исполнялись. Чтобы ваша жизнь была сладкой-сладкой. Но я, как помощник Святого Николая, сегодня должен вам не то, чтобы пообещать, а постараться это сделать. Поэтому от него здесь небольшой привет я под елочку поставлю обязательно. Давайте сейчас на счет три каждый громко-громко крикнет свою мечту. Давайте, раз, два, три. Приємною місією помічників Святого Миколая ми переїжджаємо від села до села. Керівник району ділиться планами. Спорт, образування, дороги. Ну, дві площадки ж достроєні почти. Зараз молодіжний центр, капітальний ремонт закінчується. Є надіжда на великі поступлення від ренти новим законом 3038, який в першому читанні підписав. О том, что с каждой буровой, и газовой, и нефтяной будет 5% оставаться в громадине. Если эти средства будут идти в течение года, то можно много что сделать. Но, в принципе, основные приоритеты – дороги, образование. Есть планы о расчистке русла берестовой. Еще плюс к тому же, конечно, все-таки сельское хозяйство, так как район молочный. Красноградському центру соціально-психологічної реабілітації вже 10 років. Тут знаходяться діти, які опинилися у складних життєвих обставинах. І їм особливо потрібні тепло, увага та піклування дорослих. Свято для вихованців центру, розповідає директор закладу Юрія Дроздова, розпочалося заздалегідь. Наші діти побували на ляльковій виставі в районній бібліотеці. Наші діти відвідали краєзнавчий музей, де при підтримці голови Красноградської районної державної адміністрації відбулися цікаві заходи для дітей. В цьому році наш заклад фінансується за рахунок районного бюджету. Дякуючи Красноградській районній державній адміністрації, в цьому році ми придбали для наших дітей багато корисних речей. Забезпечили заклад новими меблями, купили побутову техніку, нову постільну білизну, багато одягу, іграшок. І сьогодні, в День Святого Миколая, ми чекаємо на шановних гостей. Добрий день! Добрий день! Сьогодні у нас таке інтересне события, которое заставляет поверить в сказку. Пусть эта сказка случится для вас. Чужих детей не бывает, вы все наши, вы все дети нашего государства, нашей страны. Будьте счастливы. Я бажаю вам цей день, чтобы Святий Миколай був завжди скорим помічником в вашому житті. І ще сьогоднішнє свято нам говорить про те, що в цьому житті, як би не було нам скрутно, завжди є хтось, хто нам допоможе. Це Святий Миколай, а інколи його помічники, які приїжджають і допомагають нам. І нехай Господь допомагає і вам зростати добрими людьми. Святий, Святий Миколай, і до нас прийди.
діти в реабілітаційному центрі продовжували святкувати День Святого Миколая, отримувати привітання та подарунки. А нам треба було поспішати на центральну площу міста, де вже зовсім скоро мала засяяти вогнями головна ялинка Красноградщини. Один, два, три, ялиночко, гори! Даже 200. Да. В общем, все класно, круто, с праздником! Хочеться побажати кожній красноградській родині, щоб панувала злагода, мир, добробут. І Святий Миколай дійсно здійснив всі бажання і всі мрії, і просто був мир. Міра обов'язково, саме головне. І тоді можна буде строїть. Прекрасне відкриття новогодних праздников. Самое главное, подарить немножечко чудо тому, кто с тобой рядом, и это обязательно вернется тебе сторицей. И видеть счастливые глаза детей – это, наверное, самое главное и основное для нас, потому что все-таки мы живем для кого? Для тех, кто будет после нас. Поэтому всем удачи!